Хоч сьогодні і літо на вулиці, серпокритці співають, але ми сьогодні будемо говорити про годівниці. Можливо, здасться, а навіщо говорити влітку про годівниці? Але ні, в цьому є потреба. Я більш ніж впевнений, що більшість з вас кожного дня бачить годівниці навіть сьогодні. Десь на території ваших парків, у ваших дворах, а можливо навіть у ваша годівниця, яку ви вивісили восени, ще досі знаходиться на дереві у вас за вікном. Якщо це так, то, будь ласка, зніміть її, вимийте і заховайте подалі від птахів. А зараз саме час подякувати головному спонсору цього каналу – Валентину. Дякуємо за підтримку, а ви готуйте чай, каву та приємного перегляду. Так чому ж потрібно знімати годівниці? Насправді годівницю потрібно знімати відразу після завершення сезону підгодівлі, себто кінець березня, початок квітня. Якщо весна прийшла раніше, то потрібно ще раніше знімати годівницю, тобто коли зникає постійний сніговий покрив і коли зникає постійна від'ємна температура. Годівницю варто зняти, почистити, прибрати, можливо відремонтувати, якщо вона цього потребує, і занести десь подалі від птахів, аж доти не настане метеорологічна зима, тобто не буде постійна від'ємна температура або не випаде постійний сніговий покрив, який заблокує доступ до звичайної поживи для птахів, вони будуть вимушені живитися з вашої годівниці. Годівниця не має висіти на дереві в позазимовий час через те, що птахи мають виконувати свою природну роль, тобто живитися комахами, шукати тих комах, регулювати їх чисельність. Так само і рослиноїдні живляться насіннями різних рослин і тим самим або поширюють насіння цих рослин, або зменшують кількість цих самих рослин. І кожен виконує свою роль. По-друге, птахи не мають звикати до людей. Це дикі тварини, які живуть в своєму середовищі, подалі від людини, і чим подалі, чим ліпше. Ну і звісно, коли птахи живляться із годівниці, в літній час вони забувають про те, як самим здобувати їжу. І можливо, якщо постійно підгодовувати птахів з годівниці, вони можуть перестати самі шукати їжу і будуть прилітати на вашу годівницю влітку, не знаходячи там ніякої поживи, і можуть просто загинути. Взагалі, я часто згадую один із законів екології, який звучить просто – природа знає краще. І чим менше ми щось видозмінюємо в природі, тим ліпше буде. Якщо ви дійсно сьогодні або на днях бачили годівницю десь в парку або де-інде, пишіть про це в коментарях. Також напишіть, будь ласка, в якому вона стані і яке в неї наповнення. Мені було б дуже цікаво дізнатися. Наприклад, в деяких парках Черкас ми знімаємо годівниці весною і просто відносимо їх зберігатися на територію дирекції парків. А от в інших містах я не бував і не знаю. Прямо сьогодні, поки йшов знімати це відео, бачив годівниці, які заповнені різним там хлібом, сухариками, цвілим, і це зовсім неправильно. Крім того, якщо у вас є якесь запитання стосовно підгодівлі птахів, можете про це писати в коментарях або знайти на каналі. У мене є два відео про правила підгодівлі, десь буде закріплено тут або тут. Якраз одною із цілей створення цього каналу було поширення правил культури підгодівлі через те, що, на жаль, в нас люди до підгодівлі ставляться несерйозно, вважають, що це просто забавка. І це зовсім не так, це відповідальна справа, і я якраз намагаюся це довести на цьому каналі. Також в наших спільнотах, підписуйтесь на наші спільноти. І як би вам не хотілося, але час від часу вам доведеться на цьому каналі чути про підгодівлю, просто щоб або не забували, або все більше людей про це дізнавались. Тому поширюйте, будь ласка, це відео. Чим більше людей про це дізнається, чим більша ймовірність того, що я буду робити подібні відео часто. Дякую за перегляд, а також дякую тим, хто підтримує цей канал фінансово спонсорством на Ютубі, на Buy Me a Coffee або просто донатом на картку. Завдяки вам є можливість робити відео частіше і якісніше. Хочеться ще раз нагадати, на рахунок Патреону ми пішли з Патреону через те, що Патреон не пішов з Росії. І якщо ви ще досі підписані на наш Патреон, будь ласка, переходьте на Buy Me a Coffee. Ще раз дякую за перегляд, до нових відео!